Христос, що служив Богою на захисника України, новітнього героя України Артемія Христе Боже наш, і тобі слава славань визначає Твоїм Отцем, пресвятим Твоїм же утворяшим Твоїм Духом нині повсякчас на віки вічні.
Проти тебе я
Тебе преосно, Симона, всі віки.
Старався від нас у серед правди, не сели на воді в рамку кої.
праведник причислені нас, помилуй, спаси, як новий чоловік улюбав. Щоб розуміти,
що тільки в здоровій сім'ї, святі в сім'ї можуть такі діти виростати. Сьогодні ми прощаємося з вашим сином, з вашим братом. Але ми прощаємося з людиною, яка мала почуття своєї особистої гідності і великої любові до кожної людини, до своєї людини. Він сьогодні залишає тут, де земці, єднається з Богом, єднається з тими, які це саме чинили в різний час нашої боротьби, єднається там з тим хором ангелів, наших захисників, болю загинули. Нехай сьогоднішній день для всіх нас буде днем нашої особистої молитви, нашої сили духа і нашої віри в перемогу, так як він вірить. Для цього ми маємо, схиливши свої коліна, піднести руки до Господа, щоб більше не було таких днів, як сьогодні, щоб Господь Бог дав перемогу, дав мирний спокій в нашій країні, якого так вважав покійний на тебе. Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Воїстину воскрес! Не чую. Христос воскрес! Воїстину воскрес! Дорогі браті і сестри, хочу підпомогти попри ця ректора. Останні слова, які я там сказав, були «Я вижив». І як найбільше, він віддав душу Господеві. Але ці слова для нас є дуже важливі. І з цієї причини ми тут є. Так що пам'ятаємо про це, пам'ятаємо про життя Артемія. І ще я хочу сказати, кілька днів перед тим, разом зі своїми побратимами, вони говорили про смерть. І Артемій говорив, я готовий померти. За того, щоб бути воїном, за того, щоб бути відважним громадянином, щоб бути готовим померти. Для нас, християн, смерть не є просто з одного боку, нас тут дуже болить, по-людському, мене так само дуже болить, мене порожнече. А з другого боку, ми знаємо, що це є народження до вічності. Що кожен і кожна з нас має пройти через цей момент. Так як ми народжуємося на цій землі, так само маємо народитися на царство Небесне. Так що смерть на тебе нехай буде та кожного і кожного з нас таким моментом, в якому ми маємо подумати, чи я готова, чи я готовий жертвувати собою до кінця. Чи я готова, чи я готовий померти за Бога, за Україну, за свого брата, за свою сестру. Я готовий. І ми, християни, коли нас це все болить, коли ми це все цього всього не розуміємо, не треба нам дивуватися. Треба подивитися на Христа, на Христі. Від дорослого Отця, в чому справа? А він каже,
Отак і ми не можемо нічого розуміти. Але кажімо так до Господа Бога. Нехай буде Божий. Чому ти дозволяєш осіб нападати на нас? Чому? Ми не знаємо. Чому ми маємо такого сусіда? Ми не знаємо. Будемо боротися. Будемо жертвувати собою до того, щоб воскресати. Бо коли ми дивимося Ісуса розп'ятого, то не є наша віра Ісуса розп'ятого. Наша віра є Ісуса Воскресного. Ми дивимося на Ісуса розп'ятого. І ще не дивимося. А там зі своїми дружинами казали, що коли боротьба закінчиться, то там тепер, бо наша боротьба буде тривати через наше життя, але інші перед собою. То вони всі разом під пішою Божою до потреби. Так що я вас всіх запрошую, коли ми скінчимо цю боротьбу, теперішню війну, підіймо до вогнива пішою Божою. І останнє. Артемія сказала, я бачу. І наша родина разом з католицьким університетом, разом з пастором і разом з фестом. Ми організуємо стипендію імені Тендеру. Стипендія, яка буде покривати студії, воно, Бог, залежно скільки ми зберемо студентів та студів на бакалавріатській чи магістерській програмі Українського католицького університету. Так що я запрошую кожного з вас. Найдіть шлях, щоб принести жертву. Для того, щоб пам'ять про Артемія, Юліана, Бог, як вона називає, жила в нашій батьківщині, щоб це був вияв нашої любові, нашого ближнього, і тому конкретно до України, конкретно до Господа Бога. Дякую. Христос воскрес! Христос воскрес!
Христів молитву. Пам'ятаємо, що любов ніколи не переминає, любов ми завжди разом з нашими захисниками, які на небі. На сьогодні дуже окремий дякуємо тобі, щиро дякуємо, наскільки тобі хліб. Чин похорону відбудеться у цьому храмі завтра о 11 годині. Погребення відбудеться на Мечаківському кладовищі на полі почесних поховань. Усіх запрошуємо на спільну молитву завтра о 11:00. Просимо варту брати до новини, ми будемо виходити з храму. За славу, за Україну, за рівні права, Києва!